Вітаю, Сашо, вітаю всіх глядачів, які щойно доєдналися до нашого ефіру. Ми працюємо у прямому ефірі із кулуарів Верховної Ради України, і у мене вже є перші гості. Це Альона Бабак, народний депутат, яка представляє політичну партію об'єднання «Самопоміч», Ігор Гусь, народний депутат від народного фракції «Народний фронт». Панове, я рада вітати вас. Нагадаю, що сьогодні у Верховній Раді два тематичних дні. Зокрема, один із них, що стосується житлово-комунального господарства, 15 законопроєктів. От, власне, в розрізі початку опалювального сезону вважаємо, що вся Україна вже майже з теплом, всі будинки майже з теплом. Чого сьогодні очікувати українців у разі ухвалення там першому, в другому читанні низки законопроєктів щодо покращення житлово-комунальних послуг? Доброго ранку всім. Сьогодні будуть розглядатись законопроекти, які стосуються будівельного, архітектурного блоку і житлово-комунального господарства. І ці закони, які сьогодні запропоновані, вони будуть як такі, що об'єднують зал однозначно. Це, наприклад, запровадження державної програми підтримки будівництва житла для учасників антитерористичної операції і програма кредитування такого житла і надання підтримки у вигляді 50% від вартості такого будівництва. Це і як підтримка будівельної галузі, так і підтримка громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Тобто це закон однозначно буде підтриманий залом, і ми дуже розраховуємо на це. Або, наприклад, буде закон, який буде стосуватись удосконалення планування територій місцевих громад. Зокрема, для об'єднаних територіальних громад даються інструменти спрощення планування, при цьому роз'яснення, як же можна сьогодні удосконалити місцеве планування, не порушуючи вимог суспільства, громадян, які проживають в тих чи інших громадах. Це так само буде дуже великий системний планувальний закон, закон просторового планування. Ми будемо вводити нові терміни, нові поняття, які будуть рухати Україну вперед до системних системного розвитку міст і громад. Водночас у нас будуть законопроекти, які будуть дуже складними. Це закон і про житлово-комунальні послуги, якого всі вже дуже очікують в другому читанні. Це і закон, який стосується енергоефективності будівель. І це закон скасування пайової участі забудовників в розвитку соціальної інфраструктури міст. Тобто будуть питання, які будуть викликати величезні дискусії. І треба буде вести цю дискусію в залі парламенту, а будуть такі, які будуть об'єднувати і принесуть дуже багато користі громадянам. Стосовно останніх питань, на яких наголосила пані Альона, власне, позиція вашої фракції, оскільки вона говорить про те, що питання будуть дискусійні, чи готові ви підтримати? Ну, деякі є питання, які ми будемо визначати в залі. Хоча в цілому сьогоднішній порядок денний, він позитивний, тому що він дійсно буде об'єднувати зал. І ну, це не політичне питання. Ви знаєте, що сьогодні деякі політичні сили намагаються навпаки розхитати ситуацію, а власне сьогодні я сподіваюся, що парламент плідно попрацює, тому що те, що говорить пані Альона по об'єднаних громадах, це дуже важливо, бо фактично створюються сьогодні вже нові сотні громад, 11-18 грудня нові вибори і багато неврегульованих питань, зокрема те, що ми сьогодні так само, я сподіваюся, приймемо. Тому в цілому, так, наша фракція, от вчора у нас було засідання фракції, переважно більшість законів підтримує. Наприклад, стосовно пайової участі, тут є дискусія, тому що в якійсь мірі ну, місцеві бюджети можуть втрачати, ну, але не так надходження, як можливість там регулювати деякі питання, тому тут будемо дискутувати. Знаю, що і певні громадські організації до мене зверталися з цього приводу, щоб дуже так, об'єктивно подивитися глибше в це питання. Але в цілому, я думаю, що сьогодні буде продуктивний день. Приймемо важливі законопроекти. Пані Альона наголосила на тому, що сьогодні буде розглядатися питання будівництва, ціла програма будівництва житла для військових. Фінансування, де брати кошти, адже одна частина, один із механізмів – це гроші Януковича. Задля цього потрібно, зрештою, внести до порядку денного і проголосувати закон про спецконфіскацію. Його так досі і немає у порядку денного. Ну, от я хочу сказати, сьогодні я представляю Волинь, мажоритарний округ. До мене приїжджають і великі забудовники, і представники спілок АТО. Якраз будемо, власне, про це говорити, про те, що треба програми і потрібні ресурси. Де брати гроші? Ну, очевидно, економіка повинна працювати раз, але з іншої сторони, ну, назріло вже питання спецконфіскації. Ми вже бачимо, що і радикальна партія, і самопоміч в переважній більшості вже ті гострі кути, які були, ми вже прибрали. Сьогодні м'яч на стороні президентської фракції.
І тут, звичайно, вибачте за таку грубість, але отут саме собака зарита. Тому що президент, прем'єр публічно говорять про те, що вони готові підтримати цей законопроект, але ми бачимо в залі, на жаль, останнє голосування показало. Народний фронт 74 голоси, БПП 74, при тому, що у фракції БПП 140 з гаком народних депутатів. Мені здається, що є якась кулуарна гра, і очевидно, на превеликий жаль, наші колеги з блоку Петра Порошенка не зовсім відверті з нами, і з українським народом в контексті підтримки цього законопроекту. Тому ми хотіли би почути, якщо дійсно є заперечення, то скажіть, в чому ми далі готові працювати, вдосконалювати. Ви ж знаєте, там вже п'ята редакція, але вже Єврокомісія погодила, громадські інституції і так далі. Тобто, в принципі, законопроект більш-менш уже, скажімо, узгоджений зі всіма сторонами. А якщо ж ви дійсно хочете підтримати, то давайте голоси для того, щоб цей закон підтримали, бо, власне, це є кошти не тільки на житло для воїнів АТО, і на освітянські проблеми, на дороги і тому подібне. Пані Альона, а ваша фракція готова підтримати закон? Наша фракція постійно бере участь в підготовці чергової редакції цього законопроекту, тому що у нас було, ми розуміємо, що в законі не написано, що це гроші Януковича. Закон діє для всіх. І завдання сьогодні депутатів – зробити такий закон, щоб пересічний громадянин не підпав під дію спецконфіскації за умови до судового вирішення, що людина винна. І тому у нас мають бути настільки чітко виписані положення цього закону в тому, хто саме буде притягуватись до відповідальності, чиє майно дійсно може бути конфісковано до вирішення суду. І тому у нас є представники від нашої фракції, Олена Сотник, яка працює постійно над буквально кожною редакцією, кожною фразою цього закону. І ми будемо намагатися все ж таки в тій фінальній версії побачити абсолютно чітку, прозору процедуру, в який спосіб по відношенню до громадянина України Генеральна прокуратура зможе застосовувати цей механізм спеціальної конфіскації. Ще один із законопроєктів сьогодні вноситься із пропозиціями президента. Він стосується реалізації житлових прав мешканців гуртожитків. Цей закон багатостраждальний. Він в комітеті пройшов і слухання, і дуже величезну купу робочих груп. Що відбулось на останньому етапі? Закон був підтриманий абсолютно всім парламентом і поданий на підпис президента. Президенту надійшло декілька зауважень від окремих громадян, які говорять про те, що начебто вони проживали в гуртожитку, не будучи зареєстрованими в них, а, наприклад, в якихось військових частинах. І таким чином ці люди проживали в гуртожитку, повинні мати право на приватизацію цього житла, водночас немає доказів того, що вони формально були приписані за цими адресами. Ми розуміємо, що кожної людини болить, це життя кожного громадянина, тому наш комітет погодився з тим, щоб повернути цей закон на доопрацювання, на друге читання в комітет після правок президента і буквально внести вже ці остаточні редакційні зміни для того, щоб жодна людина не випала з дії цього закону і змогла би скористуватись правом на приватизацію гуртожитків. Тому я думаю, що зал сьогодні буде одностайним, навряд чи ми подолаємо вето президента, але на друге читання в комітет на доопрацювання відправимо. Як ви загалом, ваша позиція щодо проведення тематичних днів у парламенті? Наскільки ефективною нормально є така робота? Абсолютно нормально, тому що коли законопроекти, да, вони мають спільну базу, відповідно, легше зорієнтуватися. Але проблема, біч, вибачте за таке слово українського парламенту, навіть не в цьому, а в тому, що явка депутатів достатньо низька. Тому з цим треба щось робити. На жаль, як можна на це вплинути? Дивіться, мені здається, що вплив тільки один. Якщо ми будемо говорити за гроші, якщо ми будемо говорити за якісь там стягнення і так далі, це все не буде впливати. Вплив тільки один – це вплив виборців на депутата. Я хочу за себе сказати, наприклад, я не пропустив жодного засідання за ці дві сесії, 226 там шість, скільки. Для мене це питання принципове, але дуже викликає обурення, коли надважливі законопроекти не набирають декілька голосів, буквально. І не тому, що хтось там проти, а тому, що банально депутати не ходять на роботу. Тому тематичні дні – це чудово, але я закликаю от в ефірі вашого телеканалу виборців зайти на сайт Верховної Ради, подивитися профайл кожного депутата, чи по округу, чи по списку, шукати інструментарій впливу. Тому що дійсно це біда. От чесно скажу, це гальмує дуже багато
таких важливих прийняття законопроєктів, що без громадського тиску, без тиску виборців, нам буде дуже важко далі працювати. Будемо сподіватися, що сьогоднішні тематичні дні лише об'єднають залу і голосів вистачить для того, щоб підтримати важливі для сьогодні законопроекти, і що стосується оборонної сфери, і що стосується житлово-комунального господарства. Ігор Гусь, народний депутат від фракції «Народний фронт», та Альона Бабак, народний депутат від фракції «Самопоміч». Ми спілкувалися з ними у прямому ефірі. Я дякую за розмову, дякую, що були з нами. Сашо, тобі слово.